Україна переживає справжній туристичний бум. 2018-й увійшов в нашу історію як рік лоукостерів. 20 мільйонів пасажирів пройшли через українські аеропорти. Але новий 2019 рік обіцяє побити ці рекорди. Очікують, що люди будуть літати ще більше і більше користуватись лоукостами. Бо бюджетні перевізники запускають нові рейси до нових європейських міст. Куди, скільки це коштуватиме і на що звертати увагу, коли вибираєте собі лоукост, дивимось далі. Більше відкривається авіаліній, і люди більше стали їздити, літати. Син навчається в Польщі, і ми використовуємо. Треба завчасно квитки купляти, бо потім дорогі. Ну то, що швидко, дешево, нормально, бо дуже саме Польща автобусом довго. Набагато дешевше. Літали в Польщу, ну а так більш нікуди. Ще Ryanair-ом користуємося теж. Там теж дешевше? Так. І причому дешевше, ніж Wizz Air. В аеропорту Київ пасажири чекають на літак бюджетної авіакомпанії. Це летовище приймає найбільшу в Україні кількість рейсів дешевих авіаперевізників, так званих лоукостерів. На цих літаках не погодують, з валізою пустять лише за доплатою, відчуваєш себе там часом як в маршрутці з крилами. Попри це, українці полюють на дешеві квитки, аби заощадити. За минулий рік кількість авіапасажирів рекордно зросла. 2 мільйони 800 тисяч пасажирів. Це, якщо порівнювати з 17-м роком, з минулим, то це відбулося збільшення на 50%. Левову частку в цьому пасажиропотоці відіграли лоукост компанії. Галина й сама дешевим літаком злітала на фестивалю Будапешт. Від 30 євро і до 50 мені вдалося купувати. Міжнародні лоукостери почали активно заходити в Україну лише торік. Тоді, як в усьому світі, це давно популярний спосіб подорожувати. Уже навесні лоукостери відкриють українцям з десяток нових столиць. Український ринок зростає як мінімум в два рази більше і швидше, ніж європейський ринок. Тому, звичайно, тут світові компанії, вони бачать перспективи локального ринку і вони зацікавлені в тому, щоб заходити сюди. Уже в березні з Києва можна буде полетіти літаком Wizz Air до Риги, німецького Бремена, датського Білунда, польського Кракова, а зі Львова до Копенгагена. З квітня розпочне польоти зі Львова до Риги компанія Air Baltic, а Ryanair запустить рейси з Борисполя до британського Манчестера, грецьких Афін, ірландського Дубліна, а також столиці Болгарії Софії та кіпрського Пафоса. Одночасно з аеропорту Київ розпочне регулярні польоти до міст Середземномор'я і вітчизняна компанія SkyUp. В ближайшее время мы рассчитываем до 30 направлений со всех регионов Украины, не только из Киева, открытие регулярных рейсов. Это страны Средиземноморья, Португалия, Испания, Италия, Греция, Болгарія, Кіпр. З початку року літаки української компанії вже літають до Барселони та Тбілісі. Середня вартість квитків від 50 до 100 доларів. Кількість українців, які хочуть літати, швидко зростає. Торік через усі вітчизняні литовища пройшло 20 мільйонів пасажирів. Багато це чимало. З одного боку, майже стільки щороку літає через один лише Варшавський аеропорт імені Шопена. Нам потрібно створювати такі умови, щоб ці авіакомпанії створювали в Україні свої бази. Коли збільшується мобільність населення, в цілому економіка зростає, рівень загальної культури зростає. Це ті речі, які неможливо порахувати там в грошах. З іншого, українці лише рік тому отримали безвіз і почали подорожувати. І тільки входять у смак. Новини, правда, тут.